У Європейському Союзі оприлюднили заяву щодо України. Її підписали за підсумками зустрічі у Брюсселі. У документі вимагають скасувати ухвалені 16 січня закони і наголосили, незважаючи ні на що, двері до ЄС досі відчинені. Крім того, Рада Європи закликає українську владу сісти за стіл переговорів і шукати мирні шляхи вирішення конфлікту, а не застосовувати проти демонстрантів силу. На недільні сутички відреагував і Вашингтон. У Раді нацбезпеки США в насиллі звинуватили уряд. Мовляв, він не дослухався до вимог демонстрантів. Білий Дім закликав українську владу вивести зі столиці спецзагони міліції, скасувати антидемократичні закони і почати діалог із опозицією.